Кількість нових хворих за добу в Україні перевищила 7 тисяч. Це новий антирекорд. Загалом в Україні підтверджено понад 320 тисяч випадків COVID-19. У Дніпропетровській області за 21 жовтня виявили 363 нових інфікованих. 18 хворих померли. В той самий час у Дніпрі відмічається позитивна динаміка. За добу вилікувалося майже вдвічі більше, ніж захворіло. У міському управлінні охорони здоров'я додають, випадків захворювання у школярів також поменшало. Попри це, медики закликають не нехтувати карантинними правилами, носити маски та дотримуватися соціальної дистанції. Если у вас возникли симптомы острой респираторной вирусной инфекции, вы обязательно должны созвониться с семейным врачом, и семейный врач определит вашу тактику лечения. Не занимайтесь самолечением. Сделайте звонок своему семейному врачу.